Вітаю вас у рубриці «Вчимося вдома, малята». Сьогодні ми хочемо підняти вам настрій і намалювати рудого пухнастого кота за допомогою наших пальчиків. А малювати нам допоможе художниця Олена Славова. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Я рада вас вітати. Сьогодні дійсно чудовий день, бо будемо малювати портрет якогось котика. Не просто якогось, а гордовитого. Красунчика, зараз ми рудого глянемо, що в нас вийде. Все починається з структури. Будь-яка тваринка має голову. Тож робимо коло, вуха є. Ну, в нас котик буде сидіти, да? Тому матішечко, маленькі лапочки, маленький котик буде. І тулуб, ну і тут маленький хвостик. Все. У нас заготовочка є, Даринини пальці дуже гарно малюють, змішують кольори. Дарина заказала собі котика. Замовила. Замовила. Замовила котика. Тільки одне запитання. Маніжечка в нього буде білішенька? Ну, як захочеш. Тобто ви дозволяєте мені? Так. Да. Нагадуємо, да, який рудий кольор. Який рудий кольор? Ну, це змішування двох кольорів. Двох, жовтого. Так, жовтого і червоного. Він, і власне, білого. Є в нас, да, на палітрі. Жовтого. І чому малюємо пальчиком? Для того, щоб зробити фактуру шерсті. Да? Ну, щоб був він пухнастий. Яка цікава киця виходить. Правда? Да, я так, знаєте, коли часто, коли займаєшся творчістю, там про щось мрієш, тому я так в тишині швиденько. Можна білого більше, щоб... Так, я. Да? Ну, я хочу вже доторкнутися до цього котика. Я зараз роблю хвостик. Один мазочок. Малесенькі такі хвостики всіх котиків, червоненькі. Ну і для того, щоб зробити нам портрет цього котика, маємо зробити спочатку білі такі плями великі. Дарина, білі. Такі відбитки. Білі, так? Тут нема білого такого добре. Буде з відтінками. Став. Чудово. І наступний. І тепер колір вибирає очей. Якого хочеш котика? З якими очима? Ну, хай буде з блакитними очима. Ну, відповідно, беремо. Зазвичай зелені, так? Ну, це ж твоя і киця. Не краще вийде, блакитні. Да. Ще сильніше. О, є. Є. Так, і у нас має бути тут матішечка, над матішечкою мають бути, да, ще й вуса. Вуса? Закиця, якої немає. Ну і немає вусів, це ж дуже важливо. А вуса вони... Хочеться ще котячих очей, да, виразніших. От так. Беремо темно-синє. Угу. І робимо ще такі. Очки, віки. Сик трикутничком. От, може ще такий маленький. Такий цікавий, дивиться. Ой. Він не зрозумів, що ранок уже почався. Я взагалі думаю, а де я взявся? Мене не було, а раз я вже тут. От вам. І ще й на мене зараз будуть дивитися усі наші житомиряни. Він вже стає зіркою. Давайте нашу кота покажемо, кумеднючого. Погляньте, який кумедний рижий кіт рудий нас вийшов. Намалюйте свого кота, можливо, вашого домашнього. Нехай він буде не рудий, а блакитний, сірий, чи караокий, чи блакитноокий. Але такий, який би вам підіймав настрій і казав вам доброго ранку.